Карта дня 11.04.2024 року. Привіт, це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Четвер, 11 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав таро Райдера Вейта. Отже, карта дня. Король жезлів. Король жезлів – це карта, що символізує силу, волю, лідерство та творчу енергію. На вас очікує день добрих надій та нових починань. Сьогодні ви можете все почати спочатку. Аркан Король жезлів допоможе та принесе удачу. Загалом, на вас чекає творчий та позитивний день. Також Король жезлів застерігає вас від надмірної самовпевненості та авторитарності. Моя порада – використовуйте свою силу та волю для досягнення своїх цілей. Але не будьте надмірно самовпевнені, будьте терплячі та справедливі у своїх стосунках з іншими людьми. Бажаю гарного дня. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.